18 листопада у Дніпрі відбувся всеукраїнський турнір дзюдо серед дівчат під назвою «Українка». За цей рік це перші змагання, у яких взяли участь тільки дівчата з усіх областей України. З 240 учасниць 8 представляли Кременчук. Наш Кременчук достойно виступив, в принципі, як і на протязі року. Ми, де б ми не їздили, ми скрізь беремо медалі. І тут вийшло у нас дуже добре виступити. Нагородження проводила Єлизавета Литвиненко. Це бронзова призерка останнього чемпіонату світу серед дорослих. Наші дівчата, які ще, скажімо, молоді, ще не дійшли до цих висот, могли поспілкуватися, взяти автограф, сфотографуватися з нею. За результатами змагань перше місце посіла кременчужанка Єва Волошина. Дівчина провела 4 важких сутички, продемонструвала всі свої вміння та навички і виборола перемогу. Для мене вони проходили тяжко. Перша дуже була. Я думала, що я програю, 2 шиди в мене було. Но потім я взяла на ICOM-і і продержалася. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи дзюдо Анна Бухарова також провела 4 зустрічі. У боротьбі за вихід у фінал дівчина поступилася суперниці. Але зазначає, що в цілому у неї залишились позитивні враження від всеукраїнського турніру. Мені дуже сподобалось, було багато суперників, великий зал. Я провела 4 сутички, мені запам'яталося дуже сильно 2 з них. Вони були дуже тяжкі, та я їх виграла. Ще 2 кременчуцькі спортсменки посіли 3 місця у змаганнях. Це Євгенія Момон, яка тренується у Віталія Середи, та Євгенія Капуста, яка тренується у Миколи Картошкіна. Попереду у хлопців ще буде кілька стартів перед завершенням цьогорічного сезону. Плануємо виїзд до міста Кропивницького. Це хлопці поїдуть 2013-2014 рік, там теж всеукраїнський турнір. Проборемось і, мабуть, уже в цьому році досить. Уже будемо після нового року готуватися до нових стартів. Бажаємо успіхів юним дзюдоїстам у майбутніх змаганнях. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.